Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про тренди, які я спостерігала на Ексанс. Що таке Ексанс? Ексанс – це виставка парфумерії, нішевої парфумерії, яка пройшла в Мілані, і вона була на початку березня. Підписуйтесь на мій канал, а я вам буду розповідати, що ж я там побачила за тренди. Я обіцяю, що це буде останнє відео про Ексанс, але якщо вам захочеться, щоб я зробила відео по усім трендам і розповіла вам і показала вам аромати вже не нішу, а дизайнерські, люксові аромати, масові, то напишіть мені, будь ласка, в коментах, я зроблю таке відео. Так, як на мене, тренди там були, і як на мене, їх було 5 найголовніших. Перший тренд – це якраз той тренд, про який я вам нічого не можу багато сказати, тому що якраз він мені не дуже подобається. У мене немає вам пробника, нічого, немає вам навіть нічого показати. Так ось, що це за тренд? Це канабіс, канабіс сатіва. Ось у мене є отака штука. Така штука. Коли я була на Ексанс, там всім давали таку торбу. В торбі оце було, і був ще був пробник їх аромату цього бренду My Geisha, якраз з канабісом. Так ось, канабіс. В ароматах я помітила, що там два було аромати, два типи. Тобто перший аромат – це про саму рослину, тобто зелений аромат. Аромат просто рослинно-зелений. Як на мене, це непогано, але він просто нічим не відрізнявся від будь-яких інших зелених ароматів. І інша частина – це коли ось саме оцей такий запах канабісу. Ось, я як завжди кажу, люди, я не проти, я не за, мені все одно. Але мені не дуже хочеться такими запахами пахтитися. Я хочу, щоб від мене пахло, я не знаю, квітками, чимось солодким, але чимось приємним і найголовніше, чимось таким, що можна зрозуміти. Ось. Як на мене, канабіс – це не те, що можна зрозуміти. Але є дуже-дуже багато брендів, дуже-дуже багато ароматів. Ось помітила саме з цим ось компонентом. Компонент номер 2. І я можу сказати, що він мені дуже подобається. Це зелені ноти. І ось як представника я принесла отакий аромат, який називається Eau de Bougie, і це аромат Вердант. В ньому є перець тімур, неролі кактус, ліст фіалки, ліст помідора. Помідор, до речі, дуже багато де він був. Помідорний лист, дуже багато в яких ароматах його було чути. Білі квіти, австралійський сандал, Яванол, я не знаю, що це таке, не маю гадки. Вітівер, дубовий мох, бетон та мускус. Цей аромат, він зроблений як такий, от, знаєте, аромат, який вас врятує, якщо ви в літочку, ви не поїхали кудись на море, а ви в літочку дуже жарко в місті, а ви працюєте, ви десь працюєте в якомусь там, в будівлі там якась дуже багатоповерхова, дуже така велика, і вам жарко, це літо, і ось оце, знаєте, це такий типовий аромат міста, але такого динамічного, великого міста.
І ось оцей зелений аромат, він нібито допомагає подолати оцю спеку в місті. Ну, взагалі, був ось якраз оцей тренд на такі зелені аромати, які мені дуже-дуже подобаються. Я дуже їх багато побачила, дуже їх багато затестувала, і я в захваті від цього тренду. Так. Тренд номер два. Тренд номер два, я ще більш в захваті від нього, бо це цитруси. Велика кількість цитрусів, люди, велика, величезна. Я не можу сказати, що я це не люблю, бо я це дуже-дуже люблю. І як представника я принесла ось цей аромат від Ніколаї. Тут у нас лімон, пітігрейн, м'ята, чебрець, зелена трава, чорносмородина, вербена, калон. Калон – це молекула, вона така свіжа. Зокрема, вона була дуже популярною на початку 2000-х років. Жасмін, троянда, білий мускус, вітівер та пачулі. У мене є цей аромат тут. Це унісексовий аромат, дуже цитрусовий, дуже яскравий. Він і зелений, цитрусовий. Ось якраз цей аромат, як на мене, він об'єднує в собі декілька трендів. Тут є і цитруси, тут є і зелене, тут є і квіти. Тобто це такий класний, теж урбаністичний аромат, не тільки на літочко, але взагалі на кожен день року. І останній тренд. Ні, чого ж останній? Не останній, люди, не останній. Це квіти. Я принесла оце такий аромат, який називається Orchidivi 21.1 від Pierre Guillaume. Тут у нас є малина, плющ, лист помідора. Пам'ятаєте? Він дуже багато де. Гардинія, абсолют ванілі, сіно та боби тонка. Дуже класний аромат. Це квітковий аромат, але це він не тільки квітковий, він ще й зелений. Він солодкий, але через те, що він ще й зелений спочатку, він не дуже солодкий, він не такий, що ви не можете прям з ним дихати. Класний, класний аромат. Мені він дуже-дуже сподобався. Так, ще хочу що сказати. Квіти. Ну, взагалі, хтось може сказати, ну, квіти це не тренд, квіти це завжди. Так воно є. Квіти, на мою думку, це не тренд, люди. Бо квіти, квіткові аромати, вони є завжди, вони завжди були. Будемо пам'ятати, що перший аромат, який ми знаємо, аромати зараз, він був зроблений якраз цитрусовий аромат. Але квіткові аромати прям пішли одразу за ним. Тобто це такі аромати, які були завжди, і які, на мою думку, завжди будуть. Але що хочу ще сказати? Що я дуже багато. Я хочу трішечки випити води, бо я. Одну хвилинку. Я знову з вами. Дуже багато я бачила ароматів і брендів, які були побудовані навколо, наприклад, чогось одного. Наприклад, мені дуже-дуже сподобався бренд Крістіан Кавання. Це бренд, який побудований навколо туберози. Люди, у них тільки 5 ароматів. І ці 5 ароматів, вони всі з туберози. Вони всі різні. Я вам це обіцяю. У мене, на жаль, немає ні пробника, нічого, нічого, нічого. То вони не давали, але я все перетестувала. Класні. Суперові аромати з туберози. Там тубероза така, що декілька таких ароматів у них є, що до них дуже-дуже довго потрібно підходити, якщо вам не подобаються білі квіти. Це так. Але мені дуже сподобалася оця концепція, коли у вас є один
одне щось, наприклад, білі квіти, і ви будуєте весь свій бренд ось навколо того, навколо цього. Мені це дуже-дуже до вподоби. Був там іще один такий бренд, але там такі більш аромати натуральні, дерево та квіти, але теж таке, знаєте, таке натуральне, те, що нас оточує в природі, оце таке. Так, далі, останній тренд – це фрукти. Фрукти різні, соковиті, класні, звичайні фрукти та екзотичні фрукти. Я принесла як щось, щоб вам показати, аромат, про який я вам нічого не можу розповісти, що там за ноти в ньому. Це аромат Лен і це Сей Сакура. Це аромат з вишнею. Боже, яка тут вишня, люди. Соковита, класна, солодка. Тут не тільки вишня, тут ще, на мою думку, ще тут і ваніль є. Класні, класні аромати. Ви знаєте, дуже багато було вишні. Дуже багато було вишні і торік. Але і цього року теж дуже багато вишні. Дуже багато екзотичних фруктів. Маракуя, наприклад, і не екзотичних, тих, що ми дуже добре знаємо, яблука, малина, полуниця, оце все, оце все. Дуже багато, прям такі, знаєте, фруктові коктейлі. Плюс до того ще і наприклад, ягоди. Теж дуже багато всього. І це, як на мене, це тренд. Я не можу сказати, що це, ну, так, це гурманський тренд. Але для мене гурманський – це коли це ягоди, це, наприклад, ягоди або, я не знаю, там, яблуко. Але для мене гурманський – це більш, коли це більш солодке. І ось оцей там був такий, я б хотіла сказати вам, під трендік, але я не дуже багато таких ароматів там побачила. Це солодкі гурманські аромати. Там був один бренд, Ніколай, і у них вийшла колекція, міні-колекція з трьох ароматів. Три аромати, які у них про десерти. Перший – це у них Сант-Оноре, це дуже-дуже смачний торт. Потім Павлова і потім макарун. Ось, і які вони класні, які вони суперові, всі ці три аромати. Вони гурманські, вони різні, всі різні, але, ну, просто, я не знаю, я б хотіла собі по пляшці кожного, бо вони, ну, просто чудові. Тобто гурманські аромати були, так, але я не можу сказати, що їх там було дуже-дуже багато. Не можу сказати, що оце тільки оці аромати були, інших не було. Це не так. Це не так. Я хочу ще одну річ сказати, що було неможливо, просто по-людськи неможливо для мене, як для людини. Я туди приходила зранку і була до зачинення, до вечора. Три дня. Сама оця виставка була, вона 4 дня, я там була 3 дня. Але четвертий останній день, туди навіть краще було не суватися, бо там був просто холівар. Так ось. Незважаючи на те, що я там була з самого початку до самого кінця, я не затестила всі аромати, які хотіла. Я не затестила всі аромати, які там були. Це було просто неможливо. Тому, чому я вам це кажу? Тому що уявіть собі людину, у якій зовсім інші смаки. Або ця людина розпочала свій оцей ход по виставці з іншого боку. Не з того, як я, а з іншого. І ходила іншим шляхом. Може бути так, що ця людина тестувала інші аромати, інші бренди, і у неї вийшли зовсім інші тренди. Може бути так, люди. Тому що, я вам кажу, там було 368
представників 368 брендів. У кожного бренда там були деякі бренди, у яких там було 5 ароматів, у деяких 4, а у деяких 100. Так що це було дуже складно затестувати все. Але, на мою думку, тренди ось такі. Це не означає, що там не було ароматів про море, аромати морські, свіжі були. Там були навіть цілі бренди, які були ось навколо зроблені моря, навколо Сицилії, наприклад. Але, як на мене, більшість тих ароматів, які я чула, які я тестувала, які пропонували, це були саме ті, що я вам розказала. Ось, якщо ви там були, до речі, розповідайте, що ви там бачили, що вам що сподобалось, що не сподобалось. Розповідайте, будь ласочка. І на цьому все, мабуть. Я вам бажаю доброго дня, я вам дякую за вашу увагу, і з вами ми побачимось у неділю. Па-па!